Друга книга псалмів. Псалом 51. Покутний. Мізерере. Провідникові хору. Псалом Давида. Коли пророк Натан війшов до нього після того, як він згрішив з Вецавією. Помилуй мене, Боже, з милості Твоєї, і з великого милосердя Твого зітри мої провини. Обмий мене сповна від вини моєї, очисть мене від гріха мого. Провини, бо моє я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Тобі, Тобі єдиному згрішив я, і зло на очах Твоїх учинив я. Тому слова Твої справедливі, і присуди Твої вірні. Ось, бо я народився у провині, і у гріху зачала мене моя мати. Ти ж маєш уподобання в укритій правді, і в глибинах душі моєї мудрості мене навчаєш. Очисть мене ісопом, і я буду чистий. Обмий мене, і я стану білішим від снігу. Дай мені відчути радість і відраду. Нехай зрадіють кості, тобою розбиті. Відверни лик твій від гріхів моїх, і зітри усі мої провини. Серце чисте створив мені, о Боже, і дух потужний відновив внутрі моєму. Не відкидай мене від Твого обличчя, і духа Твого святого не відбирай від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і зміцни мене духом благородним, щоб Твоїх доріг навчив я беззаконних, і щоб грішники повернулися до Тебе. Від крові пролитої визволи мене, о Боже, Боже мого спасіння, і язик мій звістить Твою справедливість. Господи, відкрий мої губи, і уста мої проголосять Твою хвалу. Ти, бо не маєш уподобання в жертві, і якщо принесу всепалення, ти їх не вважаєш. Жертва Богові – дух покаяний, серцем розбитим і смиренним ти не погордиш, Боже. Вчини добро Сіонові, о Боже, з доброти Твоєї, і відбудуй мури Єрусалима. Тоді сподобаються тобі жертви праведні, дари та всепалення, тоді складатимуть телят на вівтарі Твоєму. Коментар до 51-го псалма. Покутне благання «Мізерере» є одним з найпрекрасніших псалмів, найулюбленішим серед християн, найбільш знаною піснею про гріх і прощення, глибокими роздумами над провиною та ласкою. Тому й не дивно, що його найбільше вивчали і коментували як отці церкви, так і сучасні екзегети. З нього святий Августин брав приклад, укладаючи книгу своєї «Сповіді». Багато слів роздумам над псалмом присвятив Мартин Лютер. Його співала Жанна Д'Арк. На його слова Йоганн Бах та інші композитори написали музику. Юдейська традиція переказує, що автором псалма є цар Давид, який уклав текст після перелюбу з Вецавією та після вбивства її чоловіка Урії, коли його напоумив пророк Натан. 2 Самуїла 11:12. Натомість екзегети переконані, що псалом, особливо його 18-19 стрічки, віддзеркалює типову пророчу ідеологію культу згідно з моральним життям. Дивитись псалом 50-й. Псалом релігії нового серця, порівняти 12-та стрічка, та дару Божого Духу, що є характерними рисами навчання таких пророків, як Єремія 31:31-34 та Єзекіїла 11:19-36-24-28. Звичайно, деякі думки псалма своїми коренями сягають до часів царя Давида, але тільки в початкових стрічках, а решта тексту відзеркалює теологію 6 століття до нашої ери. Окрім кінцевого заклику до відбудови мурів Єрусалиму, 20-та стрічка, що був доданий після повернення юдеїв з вавилонської неволі.
Отож, текст псалма належить до літературного жанру, досить розповсюдженого в повигнанавій епосі, який можемо назвати покаянним благанням, що подібний до інших уривків, таких як Ісая 59:9-15, 63:7-64, 11, Езри 9, Неємія 1:5-11, 9, Даниїла 3:26-45, 9, Варуха 1:15-3-8, Естера 4 та інші. Псалом 51 змальовує два горизонти, першим з яких є нарис темної країни гріха, 3-11 стрічка, в якій людина живе від початку свого існування. «Ось, бо я народився у провині, і у гріху зачала мене моя мати», 7 стрічка. Навіть якщо хтось не інтерпретує ці слова як виразну науку про первородний гріх, на відміну від того, як це робить християнська теологія. Однак важко її заперечити, адже слова псалма виражають глибокий вимір моральної слабкості людини. У більшості псалмів автори, благаючи про милосердя, часто стверджують, що не мають гріха чи провини. Натомість автор нашого псалма стверджує свій гріх і має свідомість того, що заслужив кару. Отже, перша частина псалма представляє роздуми про гріх, проведені у Божій присутності. Адже якщо людина визнає свої гріхи, то спасительна справедливість Бога здібна очистити створіння міцно закорінене в гріхах, відкриваючи світлий простір ласки. 12-19 стрічки. Бог не лише оздоровлює людину-грішника, але її відновлює дією свого духа, даючи їй дар нового сумління та показуючи їй горизонти нового культу і нової та чистої віри. Як також навчає наслідування Христа, покірне розкаяння за гріхи є для тебе жертвою улюбленою, аромат приємніший від диму кадила. В зв'язку з цим християнський мислитель Оріген в такий спосіб говорив про оздоровлення Богом. Так як для тіла Бог передбачив допоміжні засоби під виглядом лікувальних трав, досконало підібраних, подібно приготував ліки також для душі, якими є слова, які він розповсюдив у святих писаннях. Отож, псалом говорить про можливість навернення, коли грішник вправді стає перед своїм Богом і просить, щоб Бог не відкидав його від свого обличчя, 13 стрічка. Адже у псалмі зустрічаємо міцно закорінене переконання про Боже милосердя, яке стирає гріхи, обмиває та очищає грішника. В такий спосіб прощений грішник народжується як нове створіння, обдароване відновленим духом, язиком, устами і серцем. 14-19 стрічки. Як колись говорила Фаустина Ковальська: «Навіть якби наші гріхи були як чорна ніч, Боже милосердя є більшим від нашого нещастя. Потрібно, щоб грішник хоча б трішки відчинив двері свого серця, а решту учинить Бог. Себе має початок у твоєму милосерді, і в твоєму милосерді закінчується». Після вираження науки про відновлення грішника, автор виражає надію на відновлення Єрусалиму, 20-21 стрічка, що здійсниться завдяки великим старанням, труднощам та праці вавилонських вигнанців в часі повернення з неволі після едикту Кира 538 року. Псалом 51 є промовистою, а в деяких уривках – важкою молитвою грішної людини. Уся Біблія пронизана живим сенсом гріха, який ніколи не обмежувався лише до магічних чи ритуальних браків, а завжди розумівся в моральному і теологічному значенні. Однак завжди був відкритий на надію, і Псалом 51 є добрим свідоцтвом цієї свідомості. Савонарола в одному зі своїх коментарів показав духовний та людський мотив. «Тепер страх перед гріхами, які помічаю в собі самому, відбирають у мене сміливість, та надія на твоє милосердя мене підтримує. І тому, що твоє милосердя більше від моєї слабкості, я не перестану надіятися».
Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.